Добрий день. На продаж маємо Tiguan 2015 року. Це офіційне авто, один власник, не бите, не фарбоване, 45 тисяч пробігу. У нас тут зараз піднявся вітер, збирається дощик, тому швиденько обійду, покажу стан автомобіля. Особливо показувати нема чого, він в ідеальному стані. Але тим не менше, щоб ви це все бачили, зніму для вас цей ролик. Обслуговування у дилера. Щойно пройшли ТО, замінили мастило. Гарна комплектація. У нас ксенонові фари з діодиками. У нас є Pertronic, є камера, є Android Auto, круїз. Отак от він виглядає. Швиденько зроблю замір і покажу по фарбі, що він не фарбований. Лобове скло рідне, сколів, тріщин немає. Ось Volkswagen, 15-й рік. Зразу покажу салон, покажу проєми. Салон чистий, охайний, тут не курили. Ніяких дефектів по салону немає. Це у нас Алькантара, тому на фото, на відео може виглядати незрозуміло, але це типу як шерсть. На ній можна отак малювати, тому не звертайте увагу. Салон в ідеальному стані. Ніякі болти не кручені, нічого не знімалось. Для задніх пасажирів є отакі столики. Буде зручно для дітей, та й не тільки. Тут є дефлектори, можете направляти поток повітря, куди вам треба. Є розеточка і є підстаканник. Як бачите, нічого не зламано, все ціленьке. Ззаду є підлокітник з підстаканниками. Отаким чином він відчиняється і є зразу доступ до багажника. І кут нахилу спинки тут регулюється. Тобто ви можете поставити більш прямо або ж отак нахилити для більш зручної поїздки. Звичайно, є ізофікси. Подушки в сидіннях, подушки тут, шторки. Дві спереду. Це у нас теж метал і теж, звичайно, не фарбований. Повний привід, 2 літра дизель, економний, гарно їде. Є ззаду Pertronic-и, є ззаду камера. Рейлінги такі хромовані. Заднє скло тоноване, переднє не тоноване, все капельки. З цього боку теж без зауважень. Давайте заглянемо під капот, зараз покажу проєм з боку водія, щоб ми з фарбою закінчили.
покажу під капотом і сядемо за місце водія. Тут теж, звичайно, все в оригіналі, ніхто нічого не крутив. Гума Dunlop. Стан фар. Тут сіточка. Знизу теж сіточка, щоб не летіли камінці. Капотом повний порядок. Покажу болти, що вони тут теж не крутилися. Оце такі білі штуки, це нормально, це заводська історія. Ой, не знаю, сильний вітер, не знаю, чи ви мене чуєте. Надіюсь, що чуєте. Якщо не чуєте, то хоча б ви все бачите. Тут теж все завод. І сядемо за кермо на місце водія. Тут без зауважень є складання дзеркал. Отаким чином воно працює. Є підігрів. Всі склопідйомники автоматичні. Сидіння водія в ідеальному стані. Так, тут уже буде тихенько. Датчик світла. Круїз. От зверніть увагу на стан керма. Таке враження, що взагалі за нього ніхто не тримався, немає ні потертостей, ні витертостей, нічого. Абсолютно ідеально. Кнопочки на кермі, 45 тисяч пробігу, є автохолд, є звичайна електрична стоянкове гальмо, стан ручки теж як нова, є кнопочка off-road, клімат двозонний, підігрів сидінь водія і пасажира. Є камера, є Partronic, камера малює траєкторію, є Android Auto, затемнення дзеркала, тут така кишенька для окуляр. Ну, в принципі, тут усе стандартно. Це останнє ТО. Заїхав, замінив мастило 45-348. 45-446. Так, є сервісна книга. Авто офіційне. 24 жовтня 15 року куплене. От вся інформація про нього. Ось останнє ТО. Значить, в кінці 21-го року власник пройшов ТО. Далі почалась війна, тому автомобіль не експлуатувався. І зараз він приїхав до нас на продаж. Є сигналізація Starline. Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Повторюсь, не битий, не фарбований. Один власник, одна реєстрація, 45 тисяч пробігу. В гарній комплектації, без дефектів по кузову, без дефектів по салону. Тому, я вважаю, це дуже класна пропозиція. Все, всім удачі, пока!